Їх було 13, і вони змогли зупинити колону із 40 російських танків 6-го полку, які їхали на столичне Лівобережжя, щоб дістатися до Броварів, а далі до Києва. Це історія про один з унікальних боїв на початку повномасштабного вторгнення, який здійснила українська армія. Ми бачили кадри з дрону того бою, але мало хто знає, що насправді відбувалося тут, на землі, у цьому лісі, звідки стріляли українські воїни. Мені вдалося знайти безпосереднього учасника подій, тодішнього командира взводу розвідки 3-го батальйону 72-ї бригади, який брав участь у цій операції, його інтерв'ю, а також унікальні архівні кадри самих воїнів, які боролися тут проти росіян. Дивіться далі. Владислав Вовк, майор ЗСУ. На момент бою був старшим лейтенантом і командиром взводу розвідки 3-го батальйону 72-ї бригади імені Чорних Запорожців. Нагороджений орденом Богдана Хмельницького 3-го ступеня. Це був напрямок головного удару противника. Я вже розумів безпосередньо 9 числа, що буде, що вони вже їдуть, однозначно. І чутно було акустично, що вони вже там були. Ми підняли безпілотника і дійсно було виявлено, що там скупчення вже противника є. І досить серйозне скупчення там, в населеному пункті Богданівка. І було зрозуміло, що вони будуть рухатися в напрямку населеного пункту Бровари. Розставив людей по відповідних позиціях, по напрямках, визначили смуги, район, куди працювати і порядок виконання завдань. Ви розуміли, чому ви стоїте на цій дорозі? Однозначно. Хто був навколо вас? Навколо нас тільки був мій підрозділ, розвідувальний взвод, які відповідно там знаходилися і були в готовності для виконання цього завдання. Ще виявились у нас нацгвардійці. Були поруч буквально біля нас через дорогу, займали там блокпост. Також, щоб противник не прийшов. З іншої сторони, зі сторони Великої Димирки. Крайній час вже їм дали вказівку, щоб вони переходили в наше підпорядкування. Я їх також поставив їм задачу, що їм робити. І вони виконували там свою задачу. Яка була задача у вас? Задача була не допустити просування противника і плюс його зупинити, припинити рух його. Ми не думали, що буде така велика кількість техніки, яка поїхала. Я думав, що там буде максимум до 10 одиниць. А техніки було, там десятки одиниць техніки їхало, просто десятки. Я намагався рахувати, але вже просто тоді збився з рахунку і думав, що це все марно. Сам процес бою. Розкажи, де хто стояв, хто з чого стріляв, як це все відбувалося? Зрозуміло, що це було секунди, але все одно це було важливо поставити правильно людей. Яка зброя була застосована про це? Крайня права – це була ця вогнева позиція з енлавом протитанковим засобом. Потім переді мною буквально там обладнано було повз, виходить, дороги, була там невеличка така лісосмуга, і ми там обладнали певні вогневі позиції також, щоб можна було вести вогонь, укропили там мішками, щоб і себе захистити. Короче, танки тут в 2 кілометрах, тут ждем себе бой. Чувак пішов, пирожки приніс там, чисто йогурт. Ага, спасибо. Кулемет стояв. 2 військовослужбовця, один з кулеметом, а другий ще й з РПГ також стояв. Там дві групи. Один з РПГ стояв, другий з кулеметом стояв. Загалом 4 чоловіка. Далі пішло, лівіше від мене, були військовослужбовці з розрахунку з РПГ-7, які також працювали. Короче, ждем колонну танков. Он тут уже наготове. Кефир. Привет. Все на позитиве. Надеемся, тут нам хватит. На крайня лівому флангі виходить засідки. Стояв також розрахунок НЛАВ. Коли вже зрозуміли, що техніка рушила, після того, коли почули цей скригучий звук по асфальту. Його просто ні з чим не сплутаєш, що це дійсно йде колона техніки. Техніка гусенична, так досить швидко по асфальту не переміщується. Під'їжджає безпосередньо до нас. На мене ще, я пам'ятаю, виходять навіть там, командир, дозвольте працювати. Я кажу, що поки чекаємо. В той момент військовослужбовець Нацгвардії
здійснив постріл з автомата, як подальше ми розібралися. Противник це виявив та почув. Я зрозумів, що все, треба працювати, Що засідка виявлена. що вона Може не бути. зовсім може бути виявлена. І вогонь відкрили. І тоді зав'язався бій. І відпрацював, виходить, військовослужбовець точно з Енлава ще був, бачив. Потім ліворуч від мене розрахунок з РПГ також працювало, вони уразили. Танк однозначно один, протитанковий засіб Енлав, з якого і відбулося ураження танку, в який перебував командир полка. Я зрозумів, що вже задача виконана, противника ми зупинили на певний час. Заебали пост. Фух. Мы въебали первые коробочки, 2 танчика, там остальную ну их колонна 40 танков, вся хуйня. 6-й полк пока не могу доложить, пока собираю. Очень много потерь. Ждали. Голова колонны попала в засаду. Командир полка погиб. По остальным разбираюсь. Полковник Андрій Захаров, російський командир 6-го танкового полку 90-ї танкової дивізії Центрального військового округу, ліквідований в бою під Броварами. Я не знаю, кто это снимает. Наверное, я очень рад, что я жив. Пока что. З-під вогня противника і відтягнулися там перебіжками, зупинками, так і дісталися населеного пункту, де там і зосередилися. Едут мимо. У нас. Чи ви розуміли тоді, що ця засідка насправді може бути шляхом вашим в один кінець? Ні, я не розумів цього. Я думаю, що, можливо, дехтось інший розумів. Ну, якось тоді, наскільки ніхто не думав про якийсь там страх, що якісь там можливі там наслідки. Тоді була реально задача у всіх, що треба зупинити цього противника, який збирається їхати до населеного пункту Бровари. Але коли відкотилися назад, переглянули відео, зрозуміли, яка колона йшла, згадали бій, що подумали? Що ми молодці, що ми виконали задачу. Скільки метрів до танків було десь від ваших точок стрільців? Думаю, метри 20 плюс-мінус. Це мало. Це мало. Хто командував окрім тебе, цією операцією? Командир батальйону Дармограй Роман Анатолійович. Роман Дармограй, псевдо Стриж, полковник, командир корпусу ЗСУ. У 2022 році під час бою під Броварами командував 3-м батальйоном 72-ї бригади імені Чорних Запорожців. Після нього отримав звання Героя України. Під час уже відповідної тривоги, по вказівки, 24 числа ми рухаємося в напрямку населеного пункту Броварів, з нашого там району очікування, називаємо його так. От, прибули, мене вже там чекав командир батальйону, і я з ним уже на телефонному зв'язку, що прибувай до мене, є задача. Визначив район, де це має бути, роз'яснив суть задачі. Всі розуміли, що колони техніки їдуть однозначно протитанкові засоби, тому ставили ставку всі на Енлави і однозначно на РПГ. РПГ-7 – це така штука, яка завжди актуальна, проста і можна працювати. Розкажи про особовий склад, який стріляв по цим танкам. 13 було. Безпосередньо половина була контрактників, які служили до повномасштабного вторгнення, а вже половина прийшла вже під час повномасштабного вторгнення. Буквально там протягом декілька днів, як тільки почалась війна, до мене прийшло поповнення особового складу. В принципі, всі розуміли, що задачу потрібно виконувати, не було там якихось непорозумінь, сумнівів. За рахунок того, що ми були 15, 16, 17 роки на Донецькому направленні, Луганський, Донецький напрям, ми розуміємо один одного вже практично з півслова. Поповнення прийшло потужне, оскільки вони вже воювали і довгий час воювали. І здебільшого більшість працювали з такого озброєння. Воно ж у нас, по суті, без зміни було, ті самі РПГ-7. Та я думаю, тоді сильно там ніхто не відбирав, там не перебирав, просто так співпало, та й все, що вони попали саме до мене.
Я думаю, взагалі не тільки до мене попало таке поповнення, бо це ж ОР-1, особовий склад, який найбільш підготовлений. Коли ти зрозумів, що бій закінчено, і як саме це було? Коли ми забрали свого загиблого побратима, тоді я зрозумів, що все, ми можемо зніматися. На жаль, один військовослужбовець загинув. Як його звали? Павло. Коли ви почали стріляти по росіянам, як вони себе поводили? Ті, хто сиділи в десанті, ті, хто сиділи в танчиках, наскільки це було для них неочікувано? Що відбулося от серед них? Противник почав пригати з броньованої техніки. Ховатись за техніку? Ховатись, так. Ховатись. Там якраз виходить, дорога йшла і така ложбина, де можна було, в принципі, заховатися. Что ты, Ваня, привет. Плаваешь, бурятик? Це були не такої слов'янської зовнішності, це були Буряти? буряти, да, буряти. І їх було досить багато. Ты снимаешь? Да. Трофимов, Д.И. Мама, приезжай, забери его. Противник в процесі, да, бо було декілька же ж накатів. Вони зрозуміли, що в них там не ходить, вони розвертаються на Богданівку, там перегруповуються і знову пробують накат. Але кілька технік підбитих, те, що от ви відпрацювали, оцей згорівший танк, він стояв майже під мостом, а ще там були десь танк, БМП і ще ж 3 одиниці підбиті внаслідок цього бою. Так. На наступний ранок. Оцей момент, згадай, коли ти зрозумів, що колона більша, ніж ти очікував. Що ти подумав? Що в голові промайнуло? Вперше в житті зустрічаєш там таку величезну колону. Невизначеність, чи ти виживеш чи ні, чомусь, да, було в мене таке. Чи зможемо, чи не зможемо, чи вийдемо, чи не вийдемо. Почались такі дурні думки, коли ти побачив реально цю величезну колону. Самий звук цієї гусеничної техніки, яка от шкарбарчала от по асфальту, було дуже так не по собі. І я зрозумів, що це досить велика колона. Коли зрозуміли, що все виконано на наступний ранок, відчуття, що ви прокинулись героями, було таке Да. відчуття? Да. Я був дуже щасливий. Вся потужність російської армії буде тепер працювати проти них. І москалі втікли, танк лише. Вони втікали, нічого не забирали, лишили техніку і втікли в село, скрились. Вони спасали просто свою Пожитки, ті, що крали у людей, воно подивіться ззаді. Те забирали, те тікали. Серед речей книга обліку матеріальних цінностей. У ній немає ані м'ясорубки, ані принтера, які забрали у людей. Зате є прізвище тих, хто був у танку. Зольфаров. Далі у нас тут Шлейко, Здир. Де ці солдати? Поки невідомо. Дійсно, відчули себе героями, да. Я принаймні відчув. Ну так от буває, коли приходиш на українську землю. Треба було однозначно зібрати документи, оскільки це зрозуміло. Ну і взагалі якісь там телефони, щоб подати там далі. Давай, вот, телефон, отлично. А далі противник що зробив? Він перейшов в оборону, десь там став, так? Чи кудись? Як Да, це було? Вони зрозуміли, що в них нічого не вийшло, що вже немає ким, чи немає ким керувати. Вже крайній колона, я пам'ятаю, що вже вона там поїхала в Богданівку і назад вже не поверталася. День звільнення Київщини, коли ви зрозуміли, що вони втекли. Всі знімали відео, як вони їдуть. Це оця колона теж долучилася до масової втечі. Як це було? Пам'ятаєш, коли ти зрозумів, що Київщина все, вільна? Нас перемістили на правий берег з задачею провести зачистку населених пунктів. Димир, Катюжанка. Ну, безпосередньо в нашому батальйоні ставила задача просто провести зачистку на наявного противника. Противника не було виявлено. Такого тоді, після того наші повернулися, і тоді вже якесь було розуміння, що типу Київщина вільна. Насправді той бій завершився лише для цієї позиції, ось тут неподалік траси у цьому лісі. Але ще тривав для інших підрозділів 72-ї бригади, зокрема і 9-ї роти, оскільки колона російської техніки простягнулася від Залісся майже до Скибина вздовж 2 кілометрів на цій дорозі. В цьому бою брали участь також і підрозділи ССО, СБУ, ТРО, Нацгвардії, пілоти ТРО, зокрема і Азову, назавжди закарбували на камерах дрону цей масштабний бій. Також і народна депутатка стояла тут неподалік і теж палила російські танки. І виходили місцеві мешканці, що живуть тут поряд, з мисливськими рушницями проти росіян. Насправді тоді об'єдналися усі, аби не пустити росіян на лівобережжя столиці.
Шана живим, вічна пам'ять загиблим. І слава Україні!